Це розважальний заклад для дітей, який нині перетворився на локацію для ранніх пташок. Так, поміж себе медики називають дітей, котрі з'явилися на світ недоношеними. Спеціально обрали приміщення немедичного закладу, аби розмова була невимушеною. Бо обговорити їм є що, каже хмельничанка Лариса Гунько. Її донечка народилася з вагою 500 грамів, нині їй майже 1,5 роки. Лікарі запевнили матір, дитина догнала своїх ровесників, котрі народилися вчасно. Спочатку ми трішечки, в нас була затримка, ну так як народилися, звісно, маленькі. Зараз нам вже 1,5 роки, і ми повністю догнали. Єдине, ну саме починаємо говорити, пішли ми в рік, почали повзати в рік і місяць, а так, ну все чудово. Не знаю, ну спеціалісти кажуть, що все добре, це радує. Батьки Катрусі виховують іще двох дівчат. Вона у них найстарша і з'явилася на світ передчасно. На даний момент в неї ДЦП, спастичний тетраперез. Вона саменька не сидить, не ходить, але розумова, вона розумничка, все розуміє, говорить, знає віршики. Але от проблема, що хоче ходити, хоче грати з усіма дітками, але вже починає розуміти, що вона цього не може робити. З 2013 року, відтоді, як запрацював обласний перинатальний центр, тут врятували майже 1000 ранніх пташок, каже головний позаштатний неонатолог краю Вікторія Олексюк. Найважче – це психологічний підхід до кожної родини. Кожна переживає по-своєму цю ситуацію, кожна страждає по-своєму, тато теж по-різному на це реагує. І, напевно, найважче знайти, особливо ці перші дні, коли вони приходять до нас в відділення, особливо після відділення інтенсивної терапії, ніби все закінчилось, все вже добре, все, почала дитина сама дихати, але ще впереді довгий і також складний шлях. Я народилася також передчасно, з масою 1 кілограм на 27-му тижні вагітності. Виходжували мене в той час, звичайно, я не пам'ятаю як, але, напевно, це було ще в 100-1000 разів важче, ніж зараз. Якби зараз я так само виходжую таких самих діток передчасно народжених. Таку зустріч організовують 3-й рік поспіль. В очах у матерів сльози. Переконують, своїм прикладом хочуть довести іншим, що у таких дітей та сімей є шанс на повноцінне життя. Треба терпіти, треба змиритися, мати добру опору і надіятися на краще. Це головне. Ірина Аріон, Володимир Паламар для інформаційного випуску.